Я була однією з тих, у кого візок просто розколовся з дитиною, і люлька з дитиною впала на асфальт. Мене звуть Оксана Филипчук, я автор проєкту бюджету участі першого етапу, першопрохідець, і мій проєкт переміг і реалізований наразі на Гравітоні. Змінилась поведінка навіть людей в мікрорайоні, то якщо раніше ніхто не робив нікому зауваження про паркування, про викинуте неналежне сміття, про незакритий люк, воно десь трошки підштовхнуло, мені здається, самих мешканців до того, щоб бути уважними один до одного і до того, що нас оточує.